Що у нас є? Це солености, да? А це, а що це така оце коштучка, оце така класна? Будем пробувати. Це імбір. А, це імбір, імбір, все. Морква по-корейськи. Це імбір, а капуста. А, це, мабуть, капусточка з бурячком. Да, так. Це в нас не м'ясна нарізка, це в нас веганська колбаса, це суха веганська колбаса, а це зельцер веганський з сейтана. Так, гриби, маремухи. Фрукти. Так, картошечка із бетушками соєвими. Так, шуба. Без сельодки із водорослями норі і баклажаном, таке саме. Так, це салат називається лісова казка. І його робив нормально, це слоєний салат, дуже класний. Це називається як? Як це називається? Лаваш. Це лаваш з чимось там, да? Так, це в нас з налісники з маком, олів'є, веганський, колбаска теж вегетаріанська, ну, тобто веганська йде сюди, і білок, тобто яйце веганське, там робиться з агар-агар і соєвого молока. Ну, воно по вкусу однаково, тому що там соль додається вулканічна і вкус яйця. Так, це в нас із творогом тофу, тобто налісники з творогом тофу. Тофу, і там вегетаріанська сметанка туди доходить, так, це в нас кутя. Це у нас тут ще сладості, сладості пішли і так далі, і так далі. Зараз ще будуть вареники з капустою, з картошкою і сідаємо за стіл, друзі. І справляємо День Бога Коляди. Отакий багатющий стіл ми веганський накрили з спільними зусиллями. Всім взагалі клас подякував.